Леся Українка, уривок з поеми «Лісова пісня». Я не кохала? Ні. То ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре. Рве, грає, пестить, затягає і топить. Де пал, воно кипить. А стріне холод, стаємо в камінь. От моє кохання. А де твоє? Соломиного духу дитина кола. Хилиться від вітру, під ноги стелиться. Застріне іскру, згорить не борючись. А потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покиську, воно лежить і кисне, як солома. В воді холодній, марної досади, під піснями, дощами.